Не мовчати, а вимагати гідного життя на своїй землі. Під таким лозунгом відбулася акція протесту у Хмельницькому. Людей на мітинг розпочали збирати ще від учора. Спочатку планували зробити його підприємницьким, та в результаті з місцевим бізнесом об'єдналася молодь та пенсіонери. Бо, як кажуть мітингарі, мета у всіх одна – не дозволити владі знущатися над народом. Серед невдоволених – пані Марія. Жінка ледь зводить кінці з кінцями, запевняє, через постійне зростання цін на комуналку змушена відмовляти у найнеобхіднішому не те, що собі, а й дітям та онукам. Я маю заслуги перед Україною. Я получаю 1800 пенсії. За газ мені заплати 2300 за один газ, 2300, бо в хаті я сижу в куртці, я не можу скинути куртки. Як мені далі жити, що робити? Їсти сніг чи землю суху? А вони морди понаїдали і крадуть, коли це все кончиться в нас. А молодь запевняє, через відсутність роботи в Україні просто вимушена полишати сім'ї та їхати на заробітки. Бо жити в злиднях стільки часу вже не сила. Дітей в садик теж, з чим відправляти, як, за що? Кормити їх нема за що, роботи нема, місць нема. Нас змушують виїжджати за кордон, не дають нам нічого. То скільки можна це все терпіти? Окрім підвищення цін на світло, газ та воду, говорили і про підприємницькі реалії. Малий та середній бізнес не те, що не підтримують, як обіцяли, а намагаються його знищити, кажуть мітингарі. Замість того, щоб дати підприємцям заробити, обкладають їх захмарними податками. Або штрафують на кілька сотень тисяч гривень за неоформленого працівника. Підприємці кажуть, ми не жадні, ми заплатимо, але ж дайте нам заробити, немає де. От каже, я сижу 3 неділі, до мене і то не прийшов, ні ремонтувати, ні шити. А де мені взяти такі гроші? На пенсію, ой, на пенсійні платежі, на податки, на оренду. І отак воно одне до другого складається, і в людей вже вибух. Вони вже більше терпіти не можуть, і тому от вийшли. На свою мирну акцію протесту мітингувальники запрошували міську та обласну владу. Однак обласні чиновники до людей не вийшли. Також не почули їх і народні депутати від Хмельниччини, які у цей час перебували в будинку рад. Депутати до народу! Депутати до народу! Тож добиватися їхньої уваги протестувальники вирішили через резолюцію. У ній вимагають негайно зупинити ріст цін на комуналку і передати у державну власність підприємства паливного та енергетичного комплексу. Не підвищувати пенсійний вік, продовжити мораторій на продаж української землі. А ще організатори хмельницької акції протесту написали листа до Міжнародного валютного фонду, аби той не давав Україні грошей, бо їх просто розкрадають. Терміново прийняти закон України про вибори народних депутатів України на пропорційній основі з відкритими списками і доступною процедурою відкликання неефективних депутатів. Бо звідти все починається. Прийняти закон України про імпічмент президента України. І лише після прийняття резолюції мітингу, коли учасники акції та журналісти вже почали розходитись, народні депутати таки вийшли на Майдан. Ми депутати-мажоритарщики, і ми робимо все, і Сергій Іванович, і я в Кам'янці-Подільському, щоб щось зробити для своєї громади, для свого округу. Ще раз я кажу, ми були, нам ганьба, і ми скотиняки, це зрозуміло. Але сьогодні перший день весни, вітаю вас першим днем весни, бажаю вам здоров'я, Божої благодаті, і я кажу ще раз, уваги від влади, а ми будемо робити все, що зможемо. Щоб почути мітингарів, влада має місяць. Якщо нічого не зміниться, люди обіцяють наступну акцію протесту провести вже у Києві. Надія Драганчук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.